Раніше у серіалі. Піди сьогодні на вечірку до Журавського. Якщо він у темі, то на вечірці обов'язково випливе наркота. Бачу, що ти штовхаєш свій товар на моїй вечірці, в тебе будуть проблеми. Тебе теж можуть бути проблеми. Я ж заборонив Владу сюди приходити. Дій за планом, розберемося з ним раз і назавжди. Це я знайшов вчора біля свого будинку, але тебе на вечірці не бачив. Я не буду більше шпигувати за Журавським. Знову сліди наркотиків? А цілий пакет. І на ньому повно відбитків. Твого Журавського. Хтось хоче насолити Журавському. Спробують дізнатися, хто хоче підставити Романа. Не дивно, що люди завжди усе ставлять під сумнів. Нам постійно нав'язують, нікому не можна вірити. Усі навколо брешуть. Довіряй, але перевіряй. Люди бояться бути обдуреними. Бояться. Тому не вірять і не довіряють. Я хочу слухати голос свого серця, який шепоче: вір тому, що бачиш у його очах. Його очі кажуть мені, що нічого поганого він зробити не міг. Але раптом я помиляюся. Бодя, ти ще довго? Вже одягаюся. Слухай, не підкинеш пару гривень пообідати в їдальні? Я бутерброди нам зробила. Поспіши, вже час виходити. Ввечері забираємо тату з лікарні, а перед цим треба зробити генеральне прибирання. А ти мені допоможеш. Що таке? Ти когось боїшся? Та мені вчора здалося, що знову цих типочків з району бачив. Бодь. Якби ти міг нормально описати того, хто дав тобі цей пакет з наркотиками, поліція б давно вже його знайшла. Є два варіанти. Перший – це поліцію викликав той, хто знав про цю передачу наркотиків і хотів насолити власнику пакета. І другий – фантастичний варіант. Який? Що хотіли підставити саме тебе. І тому тебе знайшли, сказали, куди віднести пакет, а потім викликали поліцію. Ти нічого не приховуєш? Віра, чесне слово, я тут ні до чого. І цих хлопців з району я теж перше в житті бачив. Я ж тобі вже 100 разів казав. Якщо вони ошивалися біля школи, може, їх хтось із наших бачив. Може, хтось з класу Олега знає, як їх знайти. Тоді б ми знайшли їх і вийшли на тих, хто стоїть за ними. То, може, попросиш Олега, щоб він розпитав у школі? Поговори з Олегом сам. Ми з ним вчора посварились. Ну все, біжи, бо запізнися. Гарного дня. Віра, ти точно не хочеш зі мною піти? Може, ну його той віват? Біжи. Люблю тебе. Ні, це було зовсім не побачення. Припини, це було побачення. Ганна Марія, скажи. Побачення без варіантів. Якщо ми компанією їдемо у клуб, і ти висиш там зі святом, то це як по-твоєму називається? Ти взагалі була сама. Роман не приїхав. І чому тоді в мене побачення зі святом, якщо ми просто тусили усі разом?
Гала, ніхто не винен, що ти не хочеш навіть поцілуватися зі святом. І тому злися. Не може бути. Ану, давай зізнавайся. Ви що, вчора зі святом поцілувалися? Ну, так. Але лише один раз. Круто, розповідай. Немає чого розповідати. Завтра я йду на доброчинний бал у мерію. Мене Ілля запросила. Не розумію. Ти ж цього не хочеш. Навіщо ти себе примушуєш? Лара, ти така дивна. Зрозуміло, чому Гала так робить. Бо син мера крутіший, ніж свят. Тато свята лише базарний барига. Ти чого? Переживаєш? Що скаже Ілля, якщо дізнається, що я цілувалась зі святом? Ось і кльово. Ілля поїде, будеш тусити зі святом. Він же прикольний. Ну так, прикольний. Але він занадто наполегливий. А мені хочеться більше вільного простору чи що. Ти сама не знаєш, чого ти хочеш. А ти знаєш, ти ще позавчора тусила з Владом. Забула? Ну, добре, добре, ти мене підловила. До речі, Ден мене знову запросив на побачення і пообіцяв, що познайомить мене зі своєю бабусею. Круто. Познайомитись з бабусею? Чувак, ти що, серйозно? Не починай. У мене і так з вечора голова квадрат. Я не знаю, як це все розрулити. Хто мене за язик тягне? Нащо я це ляпну? Слухай, ну, твій язик вчора так сильно розгулявся, що і не дивно, що ти втратив голову і все це на муловці. Ну ж, більше не цілуйся так на людях, бо інші помруть від заздрості. Ти що заздриш? Я тобі нормально вчора перепало. Я бачив, як ви з Галою усамітнились. Це був лише один мініпусінький чмок. Навіть люди на жорсткій дієті отримують більше, ніж я. Гала – це просто айсберг. Думаю, навіть твоя бабуся цілується більш перестрічно. Ти причепився до моєї бабці. Ну, це реально було дуже смішно. Лара, давай в суботу проведемо час разом, і я обов'язково, чуєш, обов'язково познайомлю тебе зі своєю бабусею. Чувак, до чого тут бабуся взагалі? Ти ж казав, вона ж живе бозна-де. Жила. Але 2 місяці тому батьки її накрутили, типу, що я погано харчуюсь, мало сплю і взагалі невідомо, чим займаюсь. А оскільки вони за океаном і контролити мене не можуть, то звалили це все на бабусю. Ось вона до мене і переїхала. То ти тепер живеш з бабусею? А що, це навіть прикольно. Вона тобі, напевно, їсти готує, а? Запроси Лару на обід, а? Який обід? Якщо бабуся побачить Лару, то неодмінно подзвонить батькам. А мої батьки спілкуються з батьками Агати. Ну, мій тато раніше працював в одній фірмі з її татом. Стоп, ти ж казав, Агата в минулому. Казав. Я поки не готовий щось пояснювати, якщо вона раптом запитає про Лару. Капець, як це складно. Слухай, як там наше прослуховування, а? Тобі Ромчик нічого не казав? Ні, я взагалі його сьогодні не бачив. Слухай, а може він вже в кабінеті у продюсера? Підписує контракт на світове турне, а? Мам, ми з тобою лише минулого місяця відправили на рахунок школи круглу суму. А вчора директор мені зарядив, що я знов маю підписати якийсь чек. Що це за чек? Що ти знов йому пообіцяла? Синочок, тільки не зараз. У мене мігрень. Мам, ми з тобою чудово знаємо правила. Відколи мені стукнуло 16, я завжди візую чеки, проплата яких більше за 300 тисяч. Скільки там? 500? Більше? 700 тисяч. У вашому спортзалі давно не робили ремонт. Це тобі директор так сказав? Мам, це брехня. Я не буду підписувати цей чек, бо він тебе тупо розводить. Ти перебільшуєш. Давай обговоримо це, коли у мене не буде так сильно боліти голова. Мам, ми не можемо це відкладати. З самого ранку телефонує наш фінансовий консультант, і він хоче терміново з тобою поговорити. А що може бути таким терміновим о 8:45 ранку? Я сьогодні не в формі для таких розмов. О, ну ось це знов він. Мам, ти не можеш його просто ігнорувати. Це ж наші гроші. Ромчик, ну, будь ласка, не кричи. Мені так погано. Ти ж знаєш, який для мене стрес зустрічі із твоїм батьком. А вчора мені довелося просидіти поруч із ним цілий вечір. До речі, він щось сказав про мій виступ?
Ти ж знаєш, він зі мною не розмовляє, коли поруч немає адвокатів. Все, вибач, мені треба випити таблетку і прилягти. Євген Борисович. Добрий ранок, Романе. Ваша мама не відповідає на дзвінки, а справа дуже-дуже серйозна, тому змушений потурбувати вас вдома. На жаль, мама не може зараз вас прийняти, вона погано себе почуває. Мігрень. Мігрень? Та якби ваші гроші могли говорити, вона б сказала вам, що у них не просто якась там мігрень, а їм час до реанімації. Все може закінчитись летально. Це справді настільки погано? Ви не перебільшуєте? Буду відвертим. Ви мені дуже добре платите, я б не хотів втратити цю роботу. Якщо збіднієте ви, збіднію я. Виділіть мені, будь ласка, півгодини. Я не знаю, чи зможу я все зрозуміти, але принаймні спробую. Проходьте. Дякую. Вчора ти обіцяла, що візьмеш відбитки Журавського. Я не обіцяла. Я сказала, спробую. Але вчора Роман при мені нічого не пив, тому я не змогла забрати склянку з його відбитками, як ви просили. А після виступу банди я відразу пішла, бо мені треба було повертатися додому. Іра, послухай. Здається, ти не до кінця розумієш ситуацію. Так, я добрий з тобою. Йду тобі назустріч, але це все не буде тривати безмежно, якщо ти гратимеш зі мною у ігри. Мені потрібні відбитки Журавського. А тобі потрібно, щоб твій тато, коли вийде з лікарні, не дізнався, що твого брата можуть відправити під суд. Правильно? Навіщо ви знову мене цим шантажуєте? Ви ж самі відпустили Богдана. За нього вписався твій друг Журавський. Ми не друзі. Якщо Журавський не причетний до криміналу, його відбитки це підтвердять. Це чудово. Твій брат може гуляти на свободі. Але якщо Журавському винесуть обвинувачення, його заступництво перестане діяти. Твоє завдання – підсунути Журавському цю склянку. Потім акуратно кладеш її у пакет і віддаєш мені. Цього разу я все підготував, щоб ти знову не налажала. Думай, як це організувати. А де побажання гарного дня? Ніякої поваги до старших. Лисенко, слухай. Що? Угода в обмін на цінну інформацію? Хочеш говорити особисто зі мною? Добре, скоро буду. Я вже пояснював Ілоні Максимівні, що є основний капітал, а є відсотки, що ви маєте жити на відсотки, що набігають на основний капітал за рік. А це дуже велика сума. І більшість людей не витрачає стільки за все життя. Я думав, у нас ніколи не може бути проблеми з грошима. Мама завжди каже, що батько відкупився так, щоб моїм онукам вистачило. Якщо ваша мама буде витрачати гроші з такою швидкістю, то незабаром ви почнете проїдати основний капітал, і він дуже швидко розтане. А скільки мама витрачає на мою школу? Ці внески за останні 2 роки забирають найбільше грошей. Саме тому я наполіг, щоб банк вів додаткову систему контролю. Ваш підпис. Добре, зі школою я розберусь. Це вирішить проблему? Це зменшить розмір катастрофи і дасть нам час на роздуми. Зачекайте, дивно. Я бачу, що за останні 3 місяці ви особисто практично нічого не витрачали зі своїх рахунків, хоча отримали до них безпосередній доступ. Розумію, це, напевно, якась помилка у звіті? Заспокойтеся, Євген Борисович, у ваших звітах все правильно. Просто тепер я маю своє незалежне, власне джерело прибутку, і воно досить непогано тримає мене на плаву. Ну, і яку інформацію ти мені пропонуєш, якщо ми тебе відпустимо?
Жирний компромат на Журавського. Але я прошу не просто відпустити мене. Ви повинні зняти з мене усі обвинувачення. Я не буду з тобою торгуватись. Ну, не захочеш ти, захоче хтось з твого начальства. Затримати і обвинуватити найкрутішого мажора Журавського. Та про це мріє кожен мент. За таке дають нові погони. Слухай, я розумію, ти маєш якийсь особистий зуб на Журавського. Інакше б не підставляв його нападом на вчительку. Чому я маю вірити у твій компромат? Може, ти просто хочеш моїми руками влаштувати Журавському неприємності? На районі з'явилася нова крутецька наркота. Раніше такої не було. А коштує копійки у порівнянні з тим, що є на ринку. Можу закластися, ваші колеги про неї вже в курсі. Та й ви так само. Припустимо. І що нового ти мені розкажеш про цю наркоту? Клієнти називають її хайп. Тому що усі тільки про неї говорять. А звідки ти знаєш про цей хайп? Чув від пацанів. Багатьом не подобається, що цей хайп завалює ринок. Підриває бізнес. Я ж не при ділах. Але пацани кажуть. Я слухаю. Тоді до чого тут Журавський? Як до чого? Саме до Журавського пливе бабло від продажу цієї новинки. У нього навіть пісня є «Мама, я на хайпі». Нескладно ж догнати, що до чого. То що, ви приймете цей чек в оплату за друге півріччя? Без проблем. Призові гроші ти можеш витрачати на власний розсуд. Ви такий добрий і чуйний. Мене зворушила історія про твою маму. І це дуже шляхетно, що вона проводить так багато безкоштовних занять. Твоя мама допомагає іншим, а ми допоможемо тобі. І не забудь запросити на щорічний бал інвесторів цього нового друга твоєї мами, про якого ти мені розповіла. Так, звичайно, запрошу. Правда, він постійно висить в Еміратах. Треба ж контролювати весь свій бізнес. Якщо приведеш нового інвестора, то отримаєш хорошу знижку на наступний навчальний рік. Дякую, Анатолій Іванович. До речі, моя мама шукає помічницю на півставки в офіс. Я подумала про Віру Корбут новеньку. Як думаєте, їй буде цікава така робота? Важко сказати. Поговори з нею. Не знаю, як вона відреагує. Ви ж знаєте, більшість моїх однокласників навіть і думати не хочуть про підробітки. Просто, мені здається, Віра не така, як інші. А, до речі, звідки вона до нас перевелася? Вибач, це закрита інформація. Анатолій Іванович, у бухгалтерії питання щодо останнього чека від Ілони Максимівни. Лілія Павлівна, передайте головному бухгалтеру, що гроші будуть, і я розберуся з чеком. І більше не піднімайте питання грошей у присутності учнів. Анна Марія, якщо у тебе більше немає питань, то можеш іти до свого класу. Добре, Анатолій Іванович. Абонент знаходиться поза зоною досяжності. Залиште повідомлення після звукового сигналу. Ілона, нам треба негайно вирішити питання з чеком. Ти ж обіцяла, що вплинеш на свого сина. Передзвони. Справа ще не на контролі зверху. Їдь у прокуратуру, переконуй, щоб просили суд відпустити його під особисте зобов'язання. А якщо він блефує? Нічого, затримаєш його ще раз. Він нікуди не втече. Але те, що він говорить, схоже на правду. Що там з відбитками Журавського? Скоро будуть у нас. Я тримаю це на контролі. Лисенко, ти ж наче не такий юний, щоб бути таким наївним. Ти що, справді віриш, що ти хоч щось зараз контролюєш? Мені вже навіть цікаво подивитися, як ти вигребеш. Якщо не вигребу, прийду до вас за допомогою. А я тут до чого? Я тобі з самого початку казав не лізти у цю приватну школу. Стороною обходити Журавських. Але ж ні, тобі кортіло. Це була твоя особиста ініціатива, тому справа повністю твоя. Поліз поперед батька в пекло. Сам собі винен. Лисенко, зачекай. Там приїхав Журавський, просить віддати його тачку. Каже, що ти дозволив. Так, віддавай. І ще ми відпускаємо затриманого Владислава Денисюка. Того, що викрав вчительку? А чому відпускаємо? Він же зізнався, і доказів достатньо. Бо так вирішило начальство, а наша з тобою справа виконувати.
Привіт. Ну що, був продюсер? Підписав контракт? Це так швидко не робиться. Чувак, ти вже заходив у наш класний чат? А? Бачив? На першому році, як повалило, про нас тільки й пишуть, про наш вчорашній виступ. Ага. Круто. Слухай, ну і вигляд, у тебе щось сталося? Та все нормально. Все, побачимось на уроці. Я ще до директора маю зайти. Хто це з наших приколюється? Не знаю. Дурний прикол. Ага. Ржачий ще той. Слухай, через 5 хвилин основу здоров'я. Чим це пахне? Чувак, ти що? Фу! А що? Вихід газу з організму – це природній процес. Я його не можу зупинити. Ти можеш його контролювати. Здається, там не тільки гази. Потримай, я потім доїм. Свят. Скус. От зараза. Та що ж таке? Їдять вони цей папір чи як? Алілуя, дівчатка! Як же я вас люблю! Анатолій Іванович, доброго ранку. Роман, сподіваюся, ти приніс чек? Так, приніс. Що ти робиш? Ви тягнете гроші з моєї мами, і я це припиню. Ми будемо платити за моє навчання, як і раніше, за тарифами школи. А на оплату ремонту спортзалу за 700 штук шукайте інших дурнів. Отже, війна. Даремно ти її почав. Ну, крутяк, чувак. А коли тебе відпустили? А ти спиши бачиш, як би зайняти моє місце. Я навіть не думав про це. От і не думай. Ти працюєш на мене. І ти теж. Треба перетерти щодо Журавського. Я хочу здати його ментам. Чогось я не доганяю. А як ти це зробиш? Не я. Мене менти точно пасуть. Тому діяти будете ви. Є план. Слухайте сюди. Адреса проживання вулиця Зелений Гай. Вулиця Зелений Гай. Будинок 27, квартира 89. Не розумію, не існує такої вулиці. А якщо просто вулиця Зелений Гай. Котеджне містечко Зелений Гай. Немає такої вулиці в Києві. Ну ясно, якщо прізвище фальшиве, то і адреса теж фальшива. А якщо пробити телефон, який вона вказала у своїй особовій справі, як телефон батьків? Телефон чергової частини, телефон поліції. Що за фігня?
Менеджер назвав її Остапчук. Якщо задати Віра Остапчук. Остапчук Віра, 10 клас, переможеця Олімпіади з математики, учениця загальноосвітньої школи. Адреса школи. Войко, а ти чому тут? Хіба у твого класу зараз буде інформатика? Ні, Лілія Павлівна, у нас зараз основа здоров'я. Я просто шукала інформацію для реферату. Вже біжу у свій клас. Що це в тебе? Невже варена ковбаса? Так, хочеш? Ти що? Це ж хімія. Барвники, ароматизатори, підсилювач смаку. І я вже мовчу про ту всю фігню, з якою вона зроблена. Шкіра, жир, субпродукти, м'яса там взагалі немає. Не боїшся отруїтися? У тепличній зелені теж багато хімікатів. Мені смачно, дай нормально поїсти. Бачу, у тебе своя позиція. Це круто. Ти, напевно, знаєш, що у мене свій влог про здорову їжу. Запишеш для мене комент? Буквально на 2 слова. Ну, добре, давай. Привіт! З вами Іринка Ващенко, ваш гуру у світі здорового харчування. І ось що я вам сьогодні покажу. Моя нова однокласниця Віра Корбут їсть варену ковбасу. Скажи. Тебе не нудить? Бо мені навіть гидко дивитися на твою їжу. Краще викинути це у смітник, щоб не псувати апетит тим, хто поруч. Слухай, ми домовлялися про коментар, а не про те, що ти викинеш мою їжу. Краще подякуй, що я тебе врятувала від цієї отрути. В туалеті? Що за фігня? Фу, цей противний запах ковбаси. Капець. Так, що робити? Зараз я викличу швидку і тобі допоможуть. От дідько. Ви можете собі уявити, що хтось заправляє свою машину не паливом, а, наприклад, кефіром? Хто захоче зламати свою тачку? Наше тіло – це теж складна біологічна машина, яка потребує дбайливого догляду і правильного палива. Доброго ранку. Довго спиш, Журавський? Сідай. Причини більшості захворювань є малорухливість і неправильне харчування.
Їжа – наше щоденне паливо. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно харчуватись і що таке для нашого організму харчове сміття. То що для нашого організму харчове сміття? Хто може пояснити? Людмила Вікторівна, а дехто з нашого класу їсть зі смітника у прямому сенсі. Жирні і солоні снеки – це харчове сміття. Їжа із тривалим терміном зберігання – це теж харчове сміття. Ти це бачила? Їжа, яка містить багато штучних барвників і цукру – це теж харчове сміття для нашого організму. Корбут, ти куди? Корбут, ти куди? Корбут! Пішла перевіряти смітники, шукати щось на смачне. Журавський, а ти куди? Журавський! Так! Досить! Більше ніхто не хоче вийти? Тоді продовжуємо наш урок. І поговоримо з вами про трансжири. Вір, почекай. Слухай, не звертай уваги. Ірка вже всіх дістала зі своїм здоровим способом життя. Це так тупо, коли тебе за таке висміюють. Я просто їла свій бутерброд. Не плач. Ну, хочеш, купимо 3 кілограми вареної ковбаси і будемо їсти, аж поки Ірку не знудить. Ти хоч колись їв таку варенку? Моя бабуся, мамина мама, працювала в магазині і жила в райцентрі. І коли вона була ще жива, я дуже любив до неї їздити. І ми постійно з нею їли варену ковбасу і олів'є. Якщо б мама дізналася, у неї був би припадок. Що? Не віриш? А як же Анна Марія? Ми раніше були разом, але зараз все складно. Слухай, я хотів поговорити з тобою про музику. Я була вчора на твоєму виступі. Мені сподобалось. У тебе своя група, це так круто. Ви такі драйвові. Взагалі-то я не про це. Я про пісню, яку ти вчора співала. Там... Ти мої вітрила. Ні-ні-ні. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо. Так. То що це за пісня? Я ніколи раніше її не чув. Звідки вона? Ти чув? Здається, комусь погано. Свят, Ірка. Я думав, що у цих двох може буде побачення в туалеті. Що за фігня? Чорт, його хтось вдарив. Свят, чувак, тримайся, ми зараз викличемо лікаря. Це що, наркота? Чорт. Бачиш цей пакетик? Якщо вона це все прийняла за один раз, це передоз. Викликай швидку і принеси води, щоб промити ніс і рот. Ти носиш склянку з собою? Алло, швидка? Нашим однокласникам погано. Це приватна школа Віват. У дівчини передоз наркотою, а у хлопця розбита голова. На наступний урок я попрошу вас підготувати проект «Корисна їжа» і «Їжа, що вбиває». Походу, в нас вже 2 жертви їжі, що вбиває. Ірка навернулася від своїх салатів, а Свят від своїх снеків.
закінчився. Дякуємо, чекаємо на вас. Швидка буде за 5 хвилин. Може, покличемо вчителів? Ні. Вчителі одразу викличуть поліцію, а поліція почне копати. Я поки що не знаю, як Свят опинився у жіночому туалеті, і вся ця наркота – це дуже дивно. Тут їх немає. Значить, у жіночому. Свят! Що з ним? Все нормально, його вдарили по голові. А от у неї передоз. Ми вже викликали швидку. Хто його? За що? Так. Цікаве співпадіння. Спочатку Ірка тебе тролить, а потім ти несподівано знаходиш її з передозом в туалеті. Нічого не хочеш нам пояснити? Слухай, припини. Ми з нею були разом, коли знайшли цих двох. Разом. Чим далі, тим цікавіше. Здається, ми з тобою про щось домовлялись. Ти що, забула? Ні, не забула. Тоді можна тебе на декілька слів? Анна-Марія, заспокойся. Ми самі з тобою поговоримо потім. Ромчик, не переживай. Віра сама хоче вийти і поговорити зі мною. Правда, Віра? Я знаю адресу загальноосвітньої школи, де вчилась Віра Остапчук. І знаю, що у твоїй особовій справі липова адреса, а замість телефону батьків – телефон поліції. І якщо ти не відлипнеш від Ромчика, я все йому розкажу. Розповідай, мені все одно. Ти думаєш, що зможеш відбити його у мене? Та він ніколи не буде тусити з посмітюшкою, яка їсть варену ковбасу. Ти в цьому впевнена? Давай, вперед, мені пофіг. І знаєш, я не така, як ти. Я не стану нікому розповідати, що ти миєш посуди, соромишся цього. Бо я не соромлюся своїх бутербродів, не соромлюся того, хто я є насправді. Вас всіх нудить від вареної ковбаси, а мене від ваших гнилих мажорських приколів. Останній раз попереджаю. Ромчик мій. Олег, почекай. Бодь, я зараз. Привіт. Привіт. Ну що, забрали тата з лікарні? Сьогодні ввечері забираємо. Якщо потрібна допомога, ти тільки скажи, без проблем. Дякую, але я не це хотів попросити. А що? Тут біля школи приблизно тиждень тому крутилося двоє типів. Один такий з борідкою і татуюванням, а другий такий зі світлими очима. Ти не бачив їх? Мені дуже треба їх знайти і поговорити. А Віра знає, кого ти шукаєш? Ти не влипнеш знову в якусь історію? Віра сама порадила мені з тобою поговорити. Я знаю, ви посварилися. Якщо не захочеш допомагати, я зрозумію. Бодя, ти ж мені як брат молодший. Звичайно, допоможу тобі знайти тих пацанів. Це школа Віват, правильно? Так, це я вас викликала. Там в туалеті на другому поверсі двоє моїх однокласників. Однокласники з розбитою головою і однокласниця із передозуванням. Я їх знайшла. Я проведу вас. Старший лейтенант Лисенко. Шановно, вибачте, йдіть до потерпілих. А мені треба опитати свідка. Кент каже, ти мене шукав. Що ти хотів? Поговорити є питання. Погуляй поки. Що за питання? Ти дав наводку із цьому хлопцю. Блакитній сорочці з хвостиком. Познайомив його з одним типом. Познайомив. А тобі що до цього? Мені поговорити з тим типом. Припустимо, це можливо. А що мені за це буде? А що ти хочеш? Мені потрібно прищемити одного мажора з Вівату. Допоможеш мені, а я допоможу тобі. Мажора? З Вівату? Романа Журавського. Це нарваний, простих пациків, таких як ми, з району. З болотом мішає. То що, допоможеш мені його прищемити? Вважаю, що ми домовились. Лише склянка. Але я впевнена, що Роман ні до чого поганого не причетний. Це ти подзвонила в швидку? Ти знайшла однокласницю з передозуванням? Чому не подзвонила в поліцію або відразу мені? Не знаю, я розгубилась. Розгубилась? Чи може хтось попросив тебе не дзвонити в поліцію?
Можна я піду? Ну йди. Потім ще поговоримо. Ми знайшли в туалеті порожній пакет з-під порошкоподібного наркотика. Ймовірно, дівчина вжила саме його, але слідів наркотиків на слизовій не виявлено. Їх хтось промив. Можливо, це зробив той, хто винен у передозуванні? Намагався приховати сліди? Можливо. І ще, у дівчини в кишені знайшли ось це. Тут таблетки. Хлопець з 11 класу злякався за її життя і прийшов до нас сам. Зізнався, що торгує неліцензованими препаратами для схуднення, які замовляє в Азії через інтернет. Він залишив для потерпілої їх в туалеті, але божиться, що про наркотики нічого не знає. Каже, що в школі потерпіла відома своїм здоровим способом життя і добровільно стимулятори ніколи б не вживала. Не хвилюйтеся. Розсічення шкіри голови лише поверхневе. Всі показники стабільні. Тоді чому ви його забираєте? Треба зробити КТ, щоб виключити струс. Можна я вам потім зателефоную і дізнаюсь про результат? Я дуже переживаю. Ось вам телефон приймального відділення. Дзвоніть черговій сестрі. Ого. Ти правда за мене переживаєш? Тоді поцілуй мене. Це найкрутіший день в моєму житті. Гала, я буду думати про тебе. Ти що, ти вже не йдеш з Синомира на доброчинний бал? Я подумаю про це завтра. Слухайте, що взагалі сталося? Як Свят опинився в жіночому туалеті? Хто його вдарив? Чому? Якщо Роман вже був тоді, коли ми всі прибігли, то логічно спитати про це у нього. А де він? Хтось бачив Романа? Я бачила, як Ромчика покликав директор. Напевно, поліція хоче опитати його як свідка. Корбут, пройди зі мною. До тебе є питання. У мене нова інформація. Виявляється, коли ти знайшла однокласницю з передозуванням, ти була разом із Журавським. Чому відразу мені не сказала? А яка різниця, з ким я була? Там, до речі, також був його друг, якого хтось вдарив по голові. І замість того, щоб знову підозрювати Журавського, ви краще дізнаєтеся, що там сталося і чому. Лисенко. Дзвонили з лабораторії. Відбитки зі сцянки вже перевірили. Повне співпадіння з відбитками на пакеті з наркотиками, які ми знайшли раніше у машині Журавського. А де сам Журавський? Його вже опитали? Директор дозволив перевірити його особисту шафку в роздяганні. Тобі варто це бачити. Це не моє. Роман, ти підтверджуєш, що це твоя шафка? Так, але я поняття не маю, звідки воно взялося. Послухайте, мені все це підкинули. Я сьогодні вранці відчиняв свою шафу і клав сюди речі, нічого подібного тут не було. Хтось може це підтвердити? Хтось це бачив? Так, я бачила. Роман не бреше. Зранку їх тут не було. Їх підкинули. Корбут, ти впевнена? Впевнена. Серце і розум. Хто кого? Нас обдурюють рівно настільки, наскільки ми самі цього хочемо. Я завжди вважала, що казати неправду погано. Але зараз я свідомо даю неправдиві свідчення, за які можу бути суворо покарана. Я роблю помилку за помилкою. Бо так вирішило моє серце. Всупереч розуму. У наступній серії. Ти обіцяв нам реальні докази проти Журавського. Я вам доведу, що це він штовхає хайп. Доброго ранку, до школи.
Так, до школи. Таблетки, щось новеньке. Раніше був порошок. Я сьогодні бачив той самий джип. Ну, той, що був, коли мене з наркотою підставив. Самі бачите, хто за цим стоїть.